Доброго дня всім телеглядачам. Мене звати Ірина Марків. Ви дивитесь діалоги на М-студіо. І сьогодні гостями нашої програми є Сергій Цвітков, директор Міжнародного центру батьківства, та Олександр Суляник, керівник громадської організації «Батьківський захист». Мої вітання вам. Вітаємо. Вітаємо. Тож, говорити ми будемо про прийдешні події, що відбудуться в Мукачеві днями, про семінар-тренінг, про різноманітні школи, про які ви детальніше розкажете в ході нашої розмови. Але для початку я хотіла би у вас поцікавитися, пане Сергію. Ось ви є директором Міжнародного центру батьківства. Чим саме займається ця організація? Місія нашої організації, вона полягає в тому, щоб зміцнювати сім'ю, зміцнюючи саме батька в цій сім'ї. І вся наша робота, вона покликана на те, щоб піднести вагомість, престижність ролі чоловіка саме як батька, як в суспільній свідомості, так і в сімейному житті. Але не тільки піднести вагомість цієї ролі, але й допомогти чоловікам розвинути от ті якості, які у них є, зробити їх більш такими компетентними чоловіками, саме як відповідальними батьками. У нас є освітні програми для чоловіків саме з батьківства. Є ресурси, які ми пропонуємо як для проходження під проводом наших модераторів, які ми готуємо, або онлайн. У нас вже підготовлені ресурси на сайті 247.org.ua, де можна безкоштовно ними скористатись. Так само ми ініціюємо на місцевих рівнях і на рівні України заходи, які покликані популяризувати роль батька. Це і День батька, який вже з минулого року є офіційним в Україні на третю неділю червня. Це і різні такі моменти, які можна проводити чоловікам, коли вони об'єднують свої зусилля, щоб провести час з дітьми і таким чином залишити в їхньому житті правильні, добрі спогади про те, що батько, він не десь відсторонений, він не десь на заробітках, але він тут, він присутній, він зацікавлений життям своєї дитини, і він проводить з ними час і не цурається цього. Коротко, лаконічно і ясно. Щодо вас, пане Олександре, ви вже були гостем нашого телеканалу, але все ж нагадайте, чим займається громадська організація «Батьківський захист». Ми працюємо взагалі в учебних заведеннях з підростками і молодими людьми. То есть мы формируем моральные ценности, которые будут вектором для той жизни, которую они выберут. На самом деле у нас есть учебная программа, она утверждена в Министерстве образования, состоящая из 22 тем, которые, постепенно формируя моральные ценности, приводят их к выбору того способа жизни, который приведет их и к счастливой семье в том же смысле. И мы уже работаем 18 лет по всей Украине. Зрозуміло. Щодо самих подій, розуміємо, що днями в нас відбудеться семінар-тренінг і круглий стіл. Давайте детальніше про круглий стіл, почнемо з нього. Де саме він відбудеться і яка його основна мета? Круглий стіл відбудеться в п'ятницю, 13 березня, об 11.00 у Центрі громадськості і національних культур. Так. Цей круглий стіл, він покликаний об'єднати зусилля місцевих громадських активістів, представників, фахівців місцевих служб, які працюють з сім'ями, з дітьми, з родинами. На цьому круглому столі ми будемо представляти досвід нашої організації, який ми напрацювали впродовж останніх 15 років в Україні, вже 17 років. І будемо об'єднувати зусилля тих представників громадськості і місцевих служб, які вони вже мають в Мукачево, щоб подивитися, що ми можемо зробити разом, об'єднавши наші зусилля, якось випрацювати якусь системність, можливо, більшу, кращу, щоб подолати ту кризу сім'ї, ту кризу батьківства, материнства, яку ми зараз спостерігаємо в принципі в Україні, але так само і в Мукачево, і в Закарпатському регіоні безпосередньо. А в чому саме ця криза проявляється? Вона проявляється, на жаль, і в великій кількості розлучень, так? І в тому, що через великий відтік на заробітки, і за статистикою Мінсоцполітики, це заробітчан складає 92% саме чоловіків, які в більшості своїй полишають родини, так, дітей, їх без уваги своєї. Воно виявляється в тому, що збільшується злочинність, як вже Олександр казав, от молода, на жаль. І це через бездоглядність, в тому числі з боку батьків.
То, що інститут сім'ї, він трансформується і зачасту у суспільства самого немає запропонованої якоїсь моделі, на яку можна було показати родинам, що от на що треба рівнятися, чого треба досягати і пояснити, чому саме так. У нас, наприклад, в нашому центрі ми пропонуємо модель того, яким є добрий батько. І про цю модель ми так само будемо казати, що це треба проголошувати от через мас-медіа, щоб люди на це звертали увагу. Це прості речі. Добрий батько, ми кажемо, він відповідальний за збереження життя дитини з моменту її зачаття. Добрий батько, він приймає участь у вихованні дітей разом з мамою. Добрий батько, забезпечуючи родину матеріально, зберігає час для сім'ї. І добрий батько передає морально-духовні цінності нащадкам через особистий приклад. Ну і ще у нас є програми, де ми більш детально розповідаємо, яким чином на практиці батько це все реалізує у взаємину зі своєю сім'єю. Це той досвід, який ми в тому числі будемо представляти на цьому круглому столі. І сподіваємося, що він буде доречним для того, щоб використати його у Мукачеві. Угу. Я так розумію, більш практичним дійством буде саме семінар-тренінг. Якщо я не помиляюся, носить він назву «Тато, вам не мама». Так, «Тато, вам не мама». Так, коли він пройде і чому саме така назва? Він пройде наступного дня після круглого столу 14 березня, теж у Центрі громадськості і національних культур, об 11 годині. Угу. Чому «Тато, вам не мама»? Теж це брак розуміння ролі батька в сім'ї. Іноді розуміння ролі батька зводиться до того, що він має бути або мама номер два, або помічник мами по догляду за дітьми. Але це не так. У батька є своя унікальна роль в родині, своя вагомість на рівні з мамою для повноцінного розвитку дітей. І саме на цьому семінарі ми будемо казати про те, в чому полягає оця унікальність, в чому полягає робота батька, як її описати, чим же ж батько займається вдома зі своїми дітьми. І в тому числі буде учасникам запропонований такий тест, за яким вони зможуть виміряти свою батьківську практику, якою вона є на даний момент часу, щоб побачити, що добре виходить, а над чим ще слід попрацювати. Угу. Читала я про цей тест, і в анонсі було зазначено, що він унікальний. Скажіть, будь ласка, чому так? І де він і ким розроблений? Так. Цей тест унікальний тим, що він був розроблений на підставі досліджень, які проводились впродовж 10 років Національним центром батьківства Сполучених Штатів Америки. Це було опитування чоловіків-батьків з різних культур, різних етносів, різного соціального статусу, про їх практику батьківства, про їх уявлення, про ідеали батьківства. І вони виокремили 48 таких показників. А в чому ж батько, якщо він добрий, якщо він гарний батько, має таке свідчення від родин, від дітей, в чому це виявляється на практиці? І вони скомпонували ці ознаки в 4 основні сфери, про які ми будемо казати на семінарі. Угу. І вони запропонували тест, простий тест, завдяки якому можна виміряти в цих 4 сферах, де ж я зараз знаходжусь. Чи я достатньо там, як батько, працюю, можна сказати, у своїх взаєминах з дитиною і з родиною, чи я щось недопрацьовую і виявити, в якому напрямку мені треба докласти зараз зусиль і більшої уваги. І це допомагає чоловіку, по-перше, зрозуміти краще, де він знаходиться, в чому ж йому розвиватись, а по-друге, це природні речі для дітей. Це не щось таке, для чого треба тримати додаткову якусь спеціальну освіту батькові. Ні, це допомагає йому сформувати таку природню атмосферу для дітей, де їм буде найкраще зростати і фізично, і інтелектуально, і емоційно. Угу. Я так розумію, подібні семінари, тренінги проводяться по всій Україні. Чи вперше в Мукачеві? Ну і якщо проводяться, то чи долучаються чоловіки? Так, це по всій Україні ми проводимо. Мукачево не перше місто, де ми з цими тренінгами. Чоловіки зазвичай дуже радо долучаються, особливо якщо вони приходять разом з дружинами. Тому на наші тренінги ми запрошуємо подружні пари. Батьківські пари. Бо важливо, щоб питання батьківства, як і питання материнства, вони в родині обговорювались. Ні в якому разі ми не протиставляємо материнство батьківство чи батьківство материнство. Ми кажемо про батьківську команду. І оця дуже нагальна компетенція, якої потребує сучасна сім'я, бути батьківською командою. І тому важливо, щоб разом ми запрошуємо чоловіка з дружиною бути на нашому тренінгу, щоб вони обидва могли почути, в чому ж полягає важливість
важливість і відмінність ролі батька від ролі матері, і як їм взаємодіяти краще для своїх дітей, для своїх взаємин один з одним. Угу. Так, пропоную вам кілька слів сказати про школу, яка, я так розумію, буде відкриватися в Мукачеві. Що це за школа? Так, будь ласка. Вас, пане Олександре, питання? Ми плануємо відкрити школу щасливої родини, яка буде включати в себе школу відповідального батька, школу подружнього життя і школу материнства. Угу. Чому це все так, ну, ми називали як школа? На самом деле, вот, если мы хотим сконструировать какой-то, ну, большой агрегат, машину, самолет, очень важен проект. Без проекта мало что выходит. А если выходит, то оно не завершается. Если посмотреть на количество разводов, 65% разводов по всей Украине, и 2/3 – это первые 5 лет семейной жизни. О чем это говорит? Что вроде начали строить, вроде планировали счастливую семью и не достроили. То есть они не имели понимания, а как завершить? А что такое вообще завершенный проект счастливой семьи? В чем он выглядит? Неужели в том, чтобы через 5 лет разочароваться и сказать, что мы не подходим друг другу? И на самом деле мы будем говорить о том, какими шагами, какими путями, каким выбором я могу стать как ответственным отцом, так и тем человеком, который сделает счастливой свою семью, так и той мамой, которая сделает счастливым своего мужа и своих детей. То есть вот эти шаги, на самом деле, пока у нас нет этого образования, у нас нет предметов основы семьи, у нас не выкладывают, у нас выпускают очень хороших специалистов, но которые не в семейной политике. Если бы у нас для семьи выпускали специалистов, у нас было бы действительно государство очень крепкое. Поэтому вот мы постепенно будем школу відповідального батьківства. То есть это 8 уроков, где мужчины пройдут, и они сформируют все те качества, якости мужчины, которые они куда принесут? В семью. И неужели жена, ребенок это на себе не вечерят? Конечно, вечерят. Школа подружнего життя. Мы будем, как для молодых людей, которые еще не вступили в брак, как и для тех, которые в браке, чтобы помочь им преодолеть те кризисы, которые уже есть. Возможно, они на грани развода. А на самом деле они могут не понимать элементарных вещей, как разные языки любви, как разные потребности, как вообще обещание, в чем оно состоит. И в чем разница между дофаминовой страстью, которая длится 3 года, и выбором умышленным «я тебя не брошу, я с тобой до конца дней своей жизни буду». То есть мы говорить будем о довольно-таки серьезных, но простых вещах, как проект, как построить именно счастливую свою семью. И вот знаете, уникальным еще будет то, что мы будем делать школу материнства. Вроде школа батькивства – это то, что у нас на самом деле бракуе. Почему? Мужчины не научены брать ответственность, потому что после 90-х лет 90, не было идеалов, не было того, на кого бы можно было равняться в семье, в государстве и в обществе. То смотрите, что с материнством произошло. Они взяли на себя большую ответственность, они тянут. Но они не могут сделать из мальчика мужчиной, сколько бы они ни вкладывали. Они не могут даже из девочки сделать настоящую девочку, если они возьмут на себя только роль отца. И мы будем учить. Интересно, что у нас приедет в мае месяц Виктория Андросова. Это знаменитый тренер, который подготавливает тренеров для работы и с детьми-сиротами, и работы с матерями-одиночками, и работы вообще с матерями, чтобы они были ответственными матерями. И уникальность будет в том, чтобы женщина была настолько компетентна, но не брала роль мужчины. Она могла стать счастливой матерью, счастливой женой и в итоге сделать счастливым и мужа, и счастливых детей. Вот понимаете, сама школа – это образовательный процесс. Мы не питаем иллюзии, что придет полгорода, потому что у нас, к сожалению, не очень хотят учиться, а когда учатся, не очень понимают, зачем это учится, зачем мне этот диплом. Но там, где нет образования, там полная тьма и разруха. Поэтому мы очень благодарны, что мы можем через вас, через ваш канал, через то, что вы не байдужи к этой проблематике, донести как молодым людям, так и супружеским парам, что если вы решите посвятить свою жизнь образованию в том, что я хочу быть настоящим отцом, настоящей мамой, настоящим ответственным человеком, который не разрушает, а созидает, то мы через 5 лет с вами увидим другое общество, другую культуру, других детей.
На самом деле мы верим, что так и произойдет. И вот в эти 3 месяца мы планируем все эти 3 школы запустить прямо здесь, в Мукачеве. Угу. Тобто впродовж 3 місяців вони вже мають бути, ну, мають функціонувати. Бути, да. Таке питання ще щодо спікерів. Хто ще буде виступати? Я так зрозуміла, цей тренер, що ви були, сказали, пані Юлія, так? І ще хто? Хто буде навчати? Іменно на всіх цих школах. Угу. Тобто ми будемо планувати, що Сергій, він приїде, обучить тренерів, які будуть підготовлювати іменно на справжніх чоловіків. Угу. Ми сподіваємося, що у нас буде співпраця. Так. Також я буду вести школу подружнього життя, тому що я сертифікований тренер. У мене є і програма, вона утверджена в Міністерстві образування. І як опит своєї життя, я 21 рік в браке, маю 2 дітей і жену. І я сподіваюся, це теж допоможе мені донести. І також Вікторія Андросова, яка з Києва, вона большой спеціаліст в плані материнства. В маї місяці вона запланована здесь вже обучаючий тренінг вместе з нею. Це дуже цікаво, насправді, мені здається, і справді дуже цього не вистачає в Мукачеві, тому ну, треба буде долучатися. Будемо все робити можливе, щоб долучити і наших краян. Таке ще питання, повернуся до семінару тренінгу. Як нашим мукачевцям до нього долучитися? Що потрібно зробити? Чи потрібно попередньо зареєструватися? Так, ну, хто користується Facebook-сторінкою, то там є подія «Тату, вам не мама», там є вказані телефони, в тому числі Олександра, за якими можна зареєструватись. В принципі, наскільки я розумію, місця ще є, подія безкоштовна, то якщо ви прийдете на 11-ту до Центру громадськості і національних культур, то ви зможете долучитись до цього тренінгу. Будь ласка, ми вас запрошуємо. І я ще б хотів додати, що важливо, чому навчатись. Не тому, що я там поганий батько чи погана мати, а тому, що дійсно ми в сучасному світі стикаємось з багатьма такими викликами, на які нам потрібна допомога, щоб нам допомогли віднайти ті відповіді, яких ми потребуємо в нашому житті. Бо для наших дітей, насправді, ми найкращі батьки. І це треба пам'ятати, ми маємо від них велику фору. Діти не потребують там ідеальної мами чи ідеального тата, але вони потребують тата і мами, які достатньо відповідальні і компетентні, щоб допомогти своїм дітям зрости в щасливій родині. Угу. І ми бачимо свою місію в тому, щоб батькам допомогти в їхньому прагненні, щоб вони це прагнення зреалізували. Угу. Ну і наостанок я пропоную вам обом сказати кілька приводів, чому, власне, потрібно прийти на цей семінар-тренінг, ну і в подальшому приходити на навчання до шкіл. Угу. Ну, перше, все ж таки дізнатись, а чому тату вам не мама? В чому ж його відмінність? Бо насправді на це питання не так просто відповісти одразу, якщо ви ще не замислювались. Приходьте, ви дізнаєтесь, в чому полягає ваша батьківська місія, ваша батьківська роль, ваша батьківська робота. Це найперше. На друге, ви отримаєте для себе дійсно цінний інструмент, з яким ви зможете користуватись не тільки на семінарі, але час від часу, щоб звіряти свій батьківський курс, куди я просуваюсь і яким, можливо, мені треба зробити коригування в цьому курсі, щоб йти до тієї своєї бажаної мети бути найкращим татом для своїх дітей. Угу. Пане Олександре? Ви знаєте, рано чи пізно кожен отець стане перед своїми дітьми і в очі скаже: «Я зробив все, щоб ти став успішним і щасливим чоловіком». І ми хочемо, щоб чесно отці так могли сказати. І ми їм даємо цю можливість в чому-то в себе поработать, что-то усилить, от чего-то отойти, чтобы, поработав в своей жизни, можно было действительно сказать: «Я на самом деле сделал все, чтобы ты был счастлив». Поэтому мы предлагаем такую возможность уже в эту субботу не пропустить. Угу. Тому щиро дякую вам за розмову, за таку цікаву інформативну бесіду і бажаю вам нових крутих ідей і натхнення у роботі. Буду рада зустрітися на цьому ж телеканалі. Дуже дякую. Ну, а вам, дорогі телеглядачі, нагадаю, обов'язково приходьте вже 14 березня з 11 години по 13 у Мукачеві. У Центрі громадськості і національних культур буде проходити семінар-тренінг «Тато, вам не мама». Долучайтеся, буде цікаво і круто. До зустрічі!